Сьогодні близько третьої ночі на тимчасовій стоянці в Довгинцівському районі спалахнув легковик марки «Рено». Вогонь знищив авто ущент, перекинувся і на сусідній автомобіль «Део». Пожежу на вулиці Незалежності України загасили рятувальники. До місця подій відразу прибули співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій та провели ряд оперативних дій. Протягом 15 хвилин пожежу було ліквідовано. Пошкоджено також сусідній автомобіль «Део Нубіра». Наразі причини пожежі встановлюють співробітники Національної поліції. Площа пожежі склала 5 метрів квадратних.